Польській мові навчають у другому ліцеї Світловодська. Уроки проводять для учнів 5-11 класів вже протягом 2 років. Викладача дисципліни шукали давно, розповідає директорка навчального закладу. Але не було викладача. І тут якось так трапилося рік тому, що ми з Сергієм Григорьовичем зустрілися, і він говорить про те, що він викладав у місті Кременчуці, у ліцеї викладав польську мову. І я його запитала, а в Світловодську ви не бажаєте? Ну, він з задоволенням погодився. Сергій Гайдук викладав дисципліну у багатьох навчальних закладах України та за кордоном, тож практикує сучасні методи навчання. Уроки проводить 2-3 рази на тиждень для кожного класу. Під час навчання учні дивляться спеціальні мультфільми польською. І відповідно, крилів на мапах ще 18 століття. Попри схожість української та польської мов, вимова закордонних слів дається школярам дещо складно. Може, а де? А де? Може, є, поможе, то поможе. В кінці уроку звучить польський гімн. Його учні слухають на знак поваги до сусідньої країни за її підтримку України. Сергій Гайдук говорить, потреба знати польську мову стає все більш актуальною, адже українці частіше їздять до сусідньої країни. Наприклад, наші діти до Польщі, вони польської не знають, а їм треба йти до школи. Для них там, правда, дуже багато так само є курсів, багато всього іншого, але все одно краще, коли вони готують, їх готує вчитель, який розуміє їх, бо поляки ж не завжди розуміють. В майбутньому у школі планують відновити роботу Євроклубу, у якому проводитимуть уроки польської для всіх охочих. Марія Матюнькіна, Сергій Беренюк, телевізійні новини СІБІН.